Виробливе підприємство у Тернополі заснували ветеран російсько-української війни Василь Семків та його друг Василь Федунчик. Василь Семків каже, у цьому цеху виготовляють до 3 кухонь на місяць. Форматно-розкрійний верстат, він розпилює плитні матеріали, такі як ЛДСП, ХДФ. Тут у нас крайколечкувальний верстат, він закромковує торці деталей. Ось це незакрайкований торець і закрайкований. Тут у нас сверлильно-присадний під фурнітуру. Підприємство запустили за грант Українського ветеранського фонду. Це майже 2 мільйони гривень, розповідає Василь Семків. Ми виготовляємо меблі за індивідуальним замовленням. Ми надаємо знижки ветеранам, учасникам бойових дій, ну, всім військовим. В нас знижка сходу 10%, це відразу, якщо військовий або ветеран, або сім'я загиблих. Це відразу. І потім вже індивідуально пропрацьовуємо знижки додаткової. Хотіли би співпрацювати з ветеранами. Тільки в нас шумне виробництво. Не кожному ветерану підійде така робота. Знаю по собі, важко було звикати. Ну, взагалі це все складно, але це мотивує, це штовхає йти вперед. Шукають двох спеціалістів. Перевагу надають ветеранам. Не можуть знайти людей уже приблизно 3 місяці, каже Василь Федунчик. Трошки тяжко. Ми працюємо буквально з 7-ї ранку і буває до 10-ї вечора. Одним із чинників, чому ветеранам важко працювати на гучному підприємстві, може бути посттравматичний розлад, каже докторка психологічних наук Наталія Савелюк. Розповідає, одним з його симптомів є повернення до травматичних спогадів. Його можуть спровокувати, зокрема, спалахи, запахи чи звуки. Різкий гучний звук і загроза для життя. І ці тригери часто, тут важливо розуміти, можуть залишитись у підсвідомості військових назавжди, тому що на полі бою, як пишуть образно фахівці, тіло людини – це просто суміш адреналіну, норадреналіну, кортизолу, різних гормонів. І тому під впливом цих гормонів назавжди формується такий ось зв'язок. Тригер, наприклад, гучний звук, отже, небезпека. Наразі 137 учасників бойових дій в області шукають роботу. З них 15 мають інвалідність, розповів директор обласного центру зайнятості Микола Городецький. На сьогодні, дивіться, ми маємо понад 2000 вакансій на службі зайнятості. І практично учасники бойових дій можуть скористатися будь-якою вакансією, яка є в нас представлена. Тут немає обмежень. Тут вже в першу чергу ми дивимося на мотивацію і компетенції самого учасника бойових дій. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день дуже багато людей мобілізовано, багато людей виїхало. І є величезна потреба все ж таки в таких сферах, як перевезення, в таких сферах, як автомобільний автосервіс, автопідприємство, в таких сферах, як будівництво. Тому ми стараємося об'єднати ці потреби роботодавців і в тому числі учасники бойових дій так само, які демобілізовуються, вони радо йдуть на ці роботи, тому що на сьогоднішній там дуже висока заробітна плата. Вже в нас зараз середня заробітна плата практично така сама, як середня по Україні, це біля 12 тисяч гривень, а на ці посади, що я назвав, від 30 тисяч гривень може бути заробітні плати. Також, каже Микола Городецький, діють компенсації за облаштування робочого місця ветеранам та їхньої заробітної плати. А ще є гранти для ветеранів та ветеранок, їхніх чоловіків або дружин. Я всім ветеранам чи всіх військових, яких я знаю, всім кажу, подавайтесь на все можливі гранти, які тільки є, тому що це реально крутий шанс щось реалізувати своє. Знаємо це з власного досвіду, тому що ми теж в то не вірили свого часу. Це було складно, це було важко, це дуже багато заповнення документації, проходження різних перевірок, антикорупційні т.д.т.п. Але ми це зробили. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.